Всім доброго дня! Сьогодні я готовлю по просьбам моїх домашніх пирожки з капусти. Капуста у мене буде свіжа, ось така, от я вже її пошинкувала, зараз тільки будемо її тушити. Лучше, звісно, щоб була капуста наполовину, щоб була половина свіжої, а половина квашеної. Ну, квашеної поки ще немає. Моркву, цибульку я це все вже приготовила. Пирожки будуть сьогодні у мене необичні, жарені на сковородці. С одним интересным таким ингредиентом. Я советую вам приготовить их и тоже додать цей ингредиент. Сейчас вам скажу. Значит, мы берем в тесто 25 грамм дрожжей. У меня они прессованы свежие. 1 столовая ложка сахара. Воды 140 грамм у меня. Вода обычная, простая вода. Но ее надо будет подогреть, чтобы она тепленькая была. 2 столовые ложки сметаны. 100 грамм постного рафинованного масла. 1 яйце. И вот этот вот секретный ингредиент. Когда буду замешивать тесто, вам расскажу. Муки тут 600 грамм. Может пойти або меньше, або больше. Сейчас мы будем видеть это все. Беру дрожжи. І так от їх розкришую у миску, висипаю столову ложку сахару, у мене з горки, і виливаю теплу воду. Розмішую, зараз з общого кількості додаю муку. Ну, я знаю, ложки 4. Повинно вийти, як густа сметанка. Вот такая, бачите, она? Вот такая густая сметана. Все, отставляю сейчас в сторону. Прикрываю полотенечком и ставлю для подъема опары на минут 15. Пока подходит опара, я сейчас на сковородку наливаю постное масло. Ну, так я знаю, не дуже багато. Выложила цибульку. Цибульку я порезала кубиком. Цибулька стала прозрачной, и я добавляю морковочку. Морковку можно потерти, а можно и кусочками порезать тоненькую, я полюбила. Морковка уже чуть-чуть притушилась, я засыпаю капусточку. Кажется, что вроде бы ее много, но сейчас она утушится и станет наполовину меньше. Уже, видите, на такой стадии капуста почти полуготова, и сейчас я заливаю, у мене свій домашній такий густоватий томатний сок. Можете положити просто томатну пасту, кому нема сока. І все. І зараз я її доведу вже до готовності. Сильно її не треба перетушувати, бо буде м'яка. Солим, перчим по вкусу, хто як любить. Взяла я вже з огня, посолила, поперчила по своєму вкусу і зараз ставлю остивати. Вот так підійшла опара хорошо. І сюди в опару, як я і обіцяла, показую вам цей інгредієнт. Водка. Я її сюди добавлю столову ложку. Водка у мене це домашня самогонка медовуха. Я беру столову ложку, вона крепка, тут 70 градусів, почти спирт. І добавляю. Можете брати любу водку, яка у вас є. Хочете коньяк, беріть, без різниці. Аби воно було крепке. Значить, водка у нас тут працює як розрихлитель. Тісто виходить більш таке пишне, ніжне, пузирчасте і довго воно не черствіє. От пирожок буде довго зберігати свою свіжість. Все, сюди ж додаю 1 яйце. Вимішую так прямо ложкою, можете венчиком, хочете вилкою. Додаю чайну ложку солі. Добавляю сюда 2 столовых ложки сметаны. Хорошо размешала ложечкой и потом вливаю молоко. Молоко должно быть теплое. Берите, как у вас есть молоко. У меня домашнее молоко, а вы берите магазины. Все, и теперь всыпаю муку. Я насеяла 600 грамм муки, сейчас вимішаю ложкою і побачу, скільки мені ще тут треба буде. Я такі пирожки роблю не кожен день, того я вже й не пам'ятаю. Знаєте, а взагалі для себе я завжди роблю на глаз. Так. Того добавила, того добавила. І вийшло. Тут я насеяла 200 грамм муки, всю не додаю, отак половину. І ложкою вимішаю. Все буде, точний рецепт буде в описі під відео.
И сейчас переходю месить руками. Сейчас вимішу всю муку, щоб тісто забрало її в себе, а потім буду додавати постне масло. Воно повинно бути м'яким. Забираємо всю муку зі стінок миски. Все воно вмішається хорошенько. Вот так я його місю, приподнімаю уверх. Бачите, от, і ще рука у мене липне, і додаю я зараз постне масло. Так от. Масло хорошо війшло в тісто, і зараз я от на стол чуть-чуть теж постного масла з общого кількості, і отак от вибиваю його. У мене от такий шпательок. Уже тісто практично не липне, взагалі не липне до рук. Його треба чуть-чуть ще підбити. Отак. От у миску чуть-чуть постного масла і ставимо тісто. Все. Ось таке воно красиве, таке пишне. Накриваю його пленочкою, полотенчиком і ставлю в тепле місце для підйому. Ось так підійшло тісто, бачите? Ладно, знімаю, ось таке воно пузирчасте. Вилажую тісто на дошку. Чуть осталось масла із тих 100 грам. Я виливаю на дошку і вилажую тісто. Ось таке красиве тісто вийшло. Зараз я його так соберу. І будемо ділити на пирожки. Пузириться, вже пузириться, отак от. Дуже приємно в роботі. Отак от. Бачите, вже надуваються в нього такі от, воно, бульки. І зараз я його розділю на от такі кусочки. Дивіться, тісто прям пищить в руках, от надуваються такі пузирі. Бачите? Просто шикарне тісто. Тепер кожен кусочок мені треба підкатати в шарик. Обратіть внимание, яке воно пузирчасте тісто. Ось так я розкатала ще в кружочки тісто і оставляю його на минут 5 віддихнути. От колобочки мої ще підійшли, і зараз їх буду розкатувати. Брати перший, який я вложила. Розкатувати буду на мукі, не на олії, тому що зажирювати тісто не треба, воно і так тут вистачає вже олії. Начинки буду ставити багато, не економить, тому що у мене її багато є. Прям от так щедро. І от так беремо, защіпуємо посерединки. Тісто дуже пишне, як пухова перина. Пузириться в руках. Дуже ніжне, з таким тістом приємно працювати. Ось так, от, хорошенечко, ось так защіпуємо. І переворачуємо шовчиком вниз. Відставляємо в сторонку. Зробила я пирожки, тісто просто ізумительне, воно просто волшебне, з ним просто приємно працювати. Воно в руках пищить і надувається, просто ідеальне тісто. От у мене стільки осталось начинки, начинки ви бачили, я ставила багато, ну, буквально 2 столові ложки. Все, гріється сковородка, наливаю постне масло. Ось так, масло прогрілось і я беру самі перші пирожки, які виробила, і ставлю в сковородочку. Огонь должен быть средний, не великий, иначе будет гореть, в середине будут сыри. Вот так, по 3 штучки. Обратите внимание, какие пузыри на них уже образуются. Уже они зарумянились, я их переворачиваю. Видите, какие они пузыристые. Ой, красота. Все вылаживаю. А хочу апель. Хочу апель.
жарили пирожки. Подивіться, яке це чудо. М'які, пишні, от пузиряться. Дивіться, красота яка. Зараз вам покажу внутрі їх. Все пропечене, тісто не сире. Дуже вкусні, я вже попробувала один. Подобний просто пирожок. Дуже удачний рецепт. Я тоже хочу. Ты тоже хочешь? Кто будет жарить пирожки по этому рецепту, будет мне благодарен, потому что рецепт действительно суперовый. И та водка тут совершенно не лишняя. Водкой вообще не чувствуется, алкоголь улетучился, а вот эта вот пузыристость, такая вот нежность, мягкость, они будут очень долго нежные и мягкие. Так что я вам советую приготовить по этому рецепту пирожки. Ну, видите, стає на место все, очень мягкий. Такие вот хорошие, вкусные. Тесто просто сказочное. Все, что я могу сказать. Так что, кому понравилось видео, ставьте лайк, подписывайтесь на наш канал, пишите комментарии, я буду всем рада ответить. А также заходите на наш телеграм-канал.